За інформацією програми розвитку ООН, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів жінок. Побиття чоловіком дружини чи психологічні приниження будь-кого з членів родини досі нерідко вважають сміттям, яке не варто виносити з дому. Тему домашнього насильства досліджувала наша кореспондентка Аліна Лісовська. Зазвичай жертви, які знаходяться у шоковому стані, не знають, куди у першу чергу варто звернутись. У результаті тисячі таких випадків просто замовчуються. На Вінниччині існує спеціальний центр для жертв, що постраждали унаслідок домашнього насильства. Адже у першу чергу жертві потрібно надати допомогу. Звернення це має бути до соціальної служби. Потім мобільна бригада або у кожному практично районі є уповноважена особа з цих питань. Це, як правило, заступник голови райдержадміністрації. Центр надає цілий комплекс соціальних послуг. Перше – це тимчасове, безоплатне, безпечне місце перебування. Соціальна, психологічна, юридична, консультації. По міру можливостей через медичні установи – медична допомога. Іноді жінка навіть намагається виправдати свого кривдника, захистити його від кримінальної відповідальності. Вона втішає себе думками – він зміниться, цього більше не повториться. Чим зумовлена така психологічна модель, говорить магістр психологічних наук Земляний Андрій. В основному це зв'язано, може бути, з неуверенністю, звісно ж, жінки, якщо ми розглядаємо в контексті жінки, яка підтверджена насилію. С ее неуверенностью, с ее комплексами, которые ей навязали еще в детстве. Либо у нее сформировалась такая модель поведения, и при виде, если у нее такие ситуации были уже в семье, если она видела такую модель поведения своих родителей, она будет ее проектировать и на свои отношения. Жертви насилля часто не зізнаються в тому, що трапилось ні собі, ні рідним людям. А чи знають вінничани, куди звертатись, якщо вони зіштовхнулись з такою проблемою? Є багато жіночих ліній, гарячих ліній є по цьому поводу. В міліцію так само звертатися. Якщо не маєте такої можливості, то до знайомих, до сусідів треба ходити, треба про це розмовляти. Тобто ховати, тобто мені там соромно, я це не буду виставляти, так не можна. Бояться, тому що їм соромно перед друзями, перед родичами, що у вас так, життя класне, а в мене не класне. І бояться, можливо, що вони після цього не знайдуть собі нікого. Тобто бояться самотності, невпевнені в собі. Найважливіше, що треба запам'ятати, цю проблему не можна не помічати. Жінки повинні вміти захистити себе, говорити і не приховувати факт насильства, так як іноді останній удар кривдника може стати смертельним. Аліна Лісовська, Дмитро Боднюк, телеканал Вінниччина.